Привіт, друзі! Сьогодні у нас знову німецька мова з нашим чудовим спікером Анастасією. Впевнена, що вона за вами дуже скучила, бо я також за вами скучила. Зараз вас рідко бачу. Тому, якщо ви готові, я передаю слово Анастасії. Вона розкаже, яка сьогодні буде тема і чим ви будете займатися на занятті. Передаю Так, дякую. Отже, так, дякую. Всім привіт. Так, дуже рада вас бачити. Також скучила за вами. Вже бачу, знайомі лиця, це дуже добре. Так, отже, сьогодні ми з вами продовжимо ще тему будинок, das Haus. Тут у нас є багато що вчити. Ми, напевно, ще будемо вчити кілька занять. І сьогодні ми в основному будемо говорити про кімнати. І так само повторимо попередню, тому що попереднього заняття ми не могли до кінця пройти, тому що в мене були технічні проблеми. Так, отже, давайте перед заняттям кілька хвилин, можливо, хтось щось має сказати. Максим, прошу. Я хотів сказати, що я дуже люблю ваше заняття. Мені дуже подобається. Мені завжди подобається німецька мова, тому що вона для мене трішки загадкова. Ага, добре, дякую. Мені також дуже приємно з вами працювати. Так, Матвій. У мене все також, як для Максима, до ваших уроків. Але я не був на прошлому уроці. Тільки коли була половина уроку, я підключився і не міг усі слова записати, не встиг я. А тому витер їх. Минулого разу. А минулого разу я скидала вам до нашого повідомлення в чаті. Я скидала вам завдання і слова, які ми з вами брали. Там можете, мені здається, їх подивитися. Так, добре, Софія. Добре, подивишся, де там тобі. Так, ні, не прислали. Прислали всім в групі вчора. Мені дуже подобається ваше заняття. Дякую, мені дуже приємно. От мій чат. Що я десь чула, що змія німецькою буде шланге. Так, правильно чули. Good, за що, добре. Так, добре. Ще Артур, будь ласка. Я хочу сказати, що у Австрії дуже люблять дітей. Ага, так, добре, дякую. Так, Марія, ще, будь ласка. А я хотіла сказати, Марія, я, коротше, вже хочу, щоб почалися такі предмети. Один із них буде ваш. І так, їх 5. Фізика, хімія, біологія, астрономія і німецький. Добре, так. Так, особливо обов'язково вони у вас почнуть. Це добре, дякую. Так, і ще Максим, а там тут є, з руку піднято. А я знаю, що по-німецьки кішка буде Einkatze. Katze, Katze. Gut. Eine Katze. Sehr schön. Добре. Так. Отже, давайте ми сьогодні з вами. Так, почнемо. Одну хвилиночку. Подивимося сюди. Так. Отже, давайте ми ось тут поглянемо спершу на таку. Один момент, мені не те відкрило. На таку картинку і запишемо, поки ми ще всі з вами гарно сконцентровані і не змучилися, запишемо собі нові слова. В мене є ось така картинка, зараз я вам її покажу. Ось, можливо, вам не буде дуже видно, я її тоді збільшу і все одно кину ще все до нашого чату. Так, отже, давайте ми з вами почнемо. Почнемо ми зверху. Отже, тут у нас зверху є der, зразу записуємо собі іменники з артиклями, обов'язково. Der Dachboden.
Дахбоден в нас означає горище. В будинку це в нас означає горище. Der Dachboden. Так, обов'язково. Так само пишемо собі всі іменники з великої літери. Вони тут пишуться так постійно. Угу. Так, записуємо. Der Dachboden. Так, далі ми підемо сюди. Ми маємо das Schlafzimmer. Schlafzimmer у нас означає спальня, тобто кімната, де ми спимо. Das Schlafzimmer. Ось тут у нас є літера Z, а вона ось тут у нас читається завжди як C. Schlafzimmer. І ми тут маємо також літеру L, вона у нас завжди м'яка. Можливо, хтось перший раз і не був на нашому першому уроці, і ми вивчали правила читання. Тому я деколи буду звертати увагу на такі винятки. Das Schlafzimmer у нас буде спальня. Записали. Добре, далі ми маємо die Toilette з двома літерами T. Це у нас буде туалет. Запишіть собі die Toilette. Так, далі. Далі ми маємо das Arbeitszimmer. Arbeitszimmer – це в нас буде робочий кабінет. Це може бути в нас як кабінет, в якому ми навчаємося, може бути кабінет, в якому хтось працює, може бути навіть ваше робоче місце, може навіть також собі вважати це як das Arbeitszimmer. Тут в нас є EI, читаємо як I. Arbeitszimmer. Так, записуємо ще собі ось ці слова швиденько. Так. Угу. Gut. Das Arbeitszimmer. Так, я так легенько підсуну, щоб ми бачили інші слова. Можливо, хтось вже записав, бо бачу, що ви вже очі попіднімали. Добре. Далі, ось тут ми маємо das Badezimmer. Badezimmer – це в нас буде ванна кімната. Das Badezimmer. Не забуваємо, що тут пишемо в слові «цима» дві букучки «м», щоб ви їх не пропускали. Das Badezimmer – це може бути ванна, або можете перекласти як ванна кімната. Good. Так, далі ми маємо das Wohnzimmer. Das Wohnzimmer нас означає вітальня. Вітальня, де ми приймаємо гостей, де ми, наприклад, збираємося всією сім'єю і дивимося телевізор, наприклад, або спілкуємось. Das Wohnzimmer. Ось тут у нас є літера Г. Читається у нас по літерах В, Г, Н. Ось це Г ми не читаємо, а подовжуємо О. Das Wohnzimmer. Повторіть собі про себе, коли записуєте слово. Good. Далі, давайте я вже так підсуну до кінця. Ми маємо die Küche. Так, Марія, бачу, щось дуже хоче сказати. Прошу, якщо по темі. А як переводиться das Wohnzimmer? Я просто не успіла записати. Wohnzimmer перекладається як вітальня. Вітальня, де ми приймаємо гостей, де ми спілкуємося з сім'єю. Гаразд, так, Софія, прошу, якщо по темі маєте щось сказати. І не встигаю. Котре саме слово, бо вас трошки перебило. Я тут das писала, і ну, після туалету якась кімната йде інша. А, ну, тут у нас є das Badezimmer, das Wohnzimmer. По суті, цю картинку я вам... Badezimmer. Так. Дописуємо сюди. Добре. Для тих, хто вже записав, добре, дописуємо собі швиденько. Я вам це скину. Пишіть поки що те, що можете.
Так, далі ми все одно будемо робити з цим вправи. Далі ми маємо die Küche. Die Küche в нас так звучить, це в нас буде кухня. Тут ми маємо у умляут. Читаємо не кухе, а кюхе. У умляут нас читається як ю. Можливо, хтось у нас не був на першому занятті, то ще трохи повторимо. Die Küche. Так. Sehr schön. Die Küche. Das кухня. Повторимо собі ще попереднє. Das Wohnzimmer. Вітальня. І das Badezimmer. Це в нас ванна. Ванна кімната. Так, добренько, бачу, що багато з вас вже очі попіднімали. Йдемо далі. Давайте ми вже подивимося те, що в нас ще є всередині будинку. Це в нас ще є der Keller. Der Keller з двома літерами L. Це в нас буде підвал. Підвал, де ми зараз, на жаль, мусимо проводити багато часу цього року. Так, der Keller. Запишіть собі з двома літерами L. Не забуваємо, дивимося собі уважно, щоб записати. Коли переписуєте слово, старайтесь переписувати не по одній літері, а запам'ятовувати собі по дві, по три літери, по складах деколи. Коли коротке слово, можна подивитися собі довше і запам'ятати, і написати з пам'яті. Good. Давайте тепер в нас є зовні. Зовні в нас є der Balkon. Читається воно майже так само, як в українській, тільки L м'яке. Балькон. Der Balkon. Записуємо собі. Gut. Der Balkon. І останнє вже слово в нас поки що на сьогодні. Ми маємо die Treppe. Або роздрукувати, або зберегти собі просто картинку. Так, Софія, поки дописуємо слова, якщо у вас є по темі, то кажіть. Будь ласка, трошки вгору листнути, тоді я швиденько допишу. Добре, дописуйте. Так, Артур, прошу. Мені не забути, де написати. Ще раз, будь ласка, бо у вас поганий звук. Я хотів сказати, що я тут, це мій перший урок у вас, і можете не забути мені написати слова, бо я тут не встиг навіть. Добре, я вам їх скину. Обов'язково ось це все я вам скину. І ви собі зайдете і глянете. Так, де що? Так, добре, давайте ще хвилинку дописуємо, а тоді будемо далі працювати. Ми будемо з цими словами все одно мати справу, тому, як називається, тому ми ще їх, по суті, і повторимо. Так, добренько. Так, ось так ця картинка в нас виглядає, я вам її скину. Good, добре. Зараз цю демонстрацію екрану я зупиняю. Хто не встиг записати, нічого страшного, допишете собі потім спокійно. Так, добре, дивимося, йдемо з вами далі. Так, зараз я підключу, і ми з вами ось тут подивимося. Давайте ми собі зробимо таку вправу для закріплення нашої нової лексики. Ось тут ми маємо зараз перше завдання. Ось, давайте почнемо з піднятих рук. В кого в нас піднята рука, той і буде в нас це казати. Так, Софія в мене перша. Прошу, Софія.
Я не знаю. Das Haus. Das Haus, будинок, так як нас називається, так як нас називається тема Das Haus. Так, один момент, чомусь вона в нас не нажимається. Хвилиночку. Так, добре, добре. Добре, тут правильно, good. Далі, да, прошу, Максим. Was ist das? Що це в нас є? Schlafzimmer. А я хотів запитати, а як це буде? Das haben, или як там? Що, що саме? Повторіть, будь ласка. А як? А можна прочитати? А як буде по-німецьки чердак? А, горище. Горище в нас буде Dachboden. Dachboden, я вам скину потім ці слова. Так, ви казали Das Schlafzimmer. Good. Добре, дивимося далі. Валентина, прошу. Was ist das? Die Küche. Küche. Повторіть, будь ласка, ще раз правильно. Die Küche. Good. Дивимося наступне. Так, Марія, будь ласка, що це в нас є? Так, дивіться, Bad Zimmer тут в нас не підходить. Флур это пол, флур. Ні, флур це у нас коридор. Коридор. Тогда это das Kinderzimmer. Kinderzimmer. Нагадуємо собі, що оцю літеру ми читаємо як ц. Kinderzimmer. Так. Цього слова у вас, на жаль, тут не було. Так, це в нас де флюр. Давайте далі дивимося. Так, ось тут у вас це слово було. Так, прошу, будь ласочка, кого у нас піднята рука? Маша. Це ванна, вона буде... Так. Так, з цих трьох слів. Das Bad. Badezimmer. Так, тут у нас «е», воно в нас тут читається. Das Badezimmer. Schön. Gehen wir weiter. Йдемо далі. Наступне. Так. Гаразд. Добре, Матвій, прошу. Was ist das? Що це в нас є? Дивимось на наші три слова. Всі три слова у нас були. Я просто хотів сказати, що я не встиг записати, що таке Arbeitszimmer, Badezimmer і все. Ага, Arbeitszimmer, це в нас є робочий кабінет, Badezimmer, це в нас є ванна. Але не переживайте, я вам все скину. Добре, тоді це завдання в нас зробить Яна. Das Wohnzimmer. Das Wohnzimmer. Good. Ага, не читаємо. Так, дивимося далі. Максим, прошу. Der Balkon. Der Balkon. Balkon. Der Balkon. Добренько. Так, і дивимося останнє. Що це в нас є? Так. Це в нас буде просто житло. Ага, цього у вас вже не було. Все. Дякую. Давайте тепер з вами зробимо ще одну вправу. Але ця вправа в мене вже є на листочку. Також зараз я вам її картинкою продемонструю. Одну хвилинку. Так. Не хочу. Ага, є. Так, дивимося сюди. Тут ми собі пригадаємо трохи попередню тему. Хто був минулого разу, пригадає собі про наші мебель. Ми з вами розглядали трохи меблі. Die Möbel. Хто не був, може собі за той час повторити.
Так, і давайте ми з вами ось тут подивимось. Дивимось на картинку і пробуємо пригадати, що це є. Але ми це будемо робити в формі діалогу. Я запитую, was ist das? Що це є? Ви, якщо хочете сказати, тоді ви кажете das ist і що це в нас є. Наприклад, беремо перше. Das ist Sessel. Це в нас таке велике дуте крісло. Good, давайте спробуємо. Так, Валентина, будь ласка, was is das? Is das Так, das is. Das bed. Das bed. Sehr schön. Тут ми маємо, що ось das bed. Good. Так, а дуже добре. Хто в нас тут ще підняв руку? Марія, будь ласка, was is das? Das ist... А це щось нове, це ковер. Так, у нас буде der Teppich. Der Teppich. Ми минулого разу... Das ist der Teppich. Так, є der Teppich. Good. Добренько. Так, а в нас ще тут піднята рука. Максим, прошу. Was is das? Можете показати, де? А не видно? Ось тут вас є. А ось це? Так. Stuhl. Але ми кажемо повним реченням. Das ist... Das ist Stuhl. Це Stuhl. Штуль. Повторіть зі мною. Штуль. Де штуль? Ми оце га не читаємо. Подовжуємо у. Штуль. Sehr gut. Добре. Маша, будь ласка. Was is das? Die, der Tisch. Das ist der Tisch. Das ist der Tisch. Der Tisch. Sehr schön. Так, це в нас також було. Прошу, будь ласка, Валентина. Was is das? Das Sofa. Das Sofa, sehr gut. Так, це, здається, вам не було. Ось тут, дивимося сюди. Так, Захар, будь ласка, was is das? Ось тут, остання картиночка знизу. Це є... Так, на жаль, не... Ага, є вже. Захар, будь ласка, was is das? А ми таке вивчали, начебто. Не, хіба ми не вивчали? У нас було der Schrank. Der Schrank. У нас була шафа. Шафа, der Schrank. Good. Так, Софія, будь ласочка, скажемо ще ось це. Was is das? Das Regal, полиця. Das Regal. Sehr schön. Gut, добре. І ось тут у нас є запитання. Worauf kann man sitzen? Куди ми можемо сідати? Нам потрібно назвати німецькою слова, куди ми можемо сісти. І ці слова нам назве Максим. Назвати ось німецькою предмети, які ми вивчали, куди ми можемо сідати. Ми можемо сідати на сесель. Сесель, good. Хокер. Ще раз, будь ласка. Штуль. Бюроштуль. Бюроштуль. Гуд. Бет. Бет. Угу. Ще можемо, Sofa. Напевно, зофа. Зофа. Зешон. Так. Добре. А тепер в нас тут є welche Möbel hast du? Які меблі ви маєте зараз у своїй кімнаті? І це нам скаже поки що Марія, будь ласка, перезвати меблі, які ви маєте зараз у своїй кімнаті.
Das нет, не так. Сейчас, так, які маєте меблі у своїй кімнаті? А, все. Де було штуля? Гуд. Де шрайптіш? Шрайптіш. Гуд. Там є ще. Так. Де штуля? Де штуль, так. Де клайн, де шранка, де сбет. У мене двойна кімната. Вона стоїть із кабінету, короче, і спальня. Арбайт тіма і шлях тіма. Зе шон. Yes. Гуд. Це ще не все. Це ще... Ich habe den Teppich. Das wäre alles. Все, danke, дякую за відповідь. Gut. Так, давайте ми собі зробимо трошки перерву і подивимося одне відео, хвилинку. Я сподіваюся, що зараз у мене буде нормальний інтернет. Хвилиночку, зараз я включу. Так. Зараз я підключу. Так, дивимося собі про Mein Haus відео, щоб ми трошки відпочили від вправ, а далі будемо. Вибачте, Настя, у вас звуку немає. Можете включити? Зараз є. А зараз є, все нормально. Все нормально. Так. Перепрошую. Так, я сподіваюся, що ви відповіли. І зараз ми з вами зможемо перейти до вправ по ось цих наших кілька, що зробимо вправ, до наших завдань по кімнатах. Так, добре. Зараз. Це не на це. Айнен момент. Перепрошую. Так. Перепрошую. Це не там. Так. Ось тут. Ми йдемо сюди. І собі так. Ось тут пробуємо скласти слово правильно. Чи запам'ятала на написання? Тут. Так. Schon, добре, давайте це завдання нас почне Маша. Маша Іващенко, не чомусь не включається. Ага. Говори, Маша. Das Das Haus. Das Haus. Einen Moment. Так. Das Haus. Як у нас перекладається das Haus? Мой дом. Так. Будинок. Добре. Далі, будь ласка, Максим. Yes. Що це в нас є? Das. Да. Das. А ну ще раз. Ну. Яка це у нас кімната? Угу. Так. L. І шляф. Далі. Сі. Ой. Сіма. Як ми перекладемо? Я хотів ще запитати. Я хотів запитати. А коли ми будемо закріплювати знання, будемо грати в віслицу? Ну, така є перевірка. Віслиця. В общем, вводиш букви. І якщо ти потерпів
очень много попыток, то ты проиграл. Давайте такие. Я подумаю, добре, я подумаю над таким завданням. Добре, дякую. Так, прошу, Захар, будь ласка. Вас із ДАС, що це в нас є? Ді. Так, ді. Ді. Так. Я не знаю, що це за буква. Де? Не видно вам щось, можливо? Мені видно все. Я не так. Знаю, що це за третя буква. У, кю, у, умляут, читається як у, у. Так. Дивимося далі. Кю, хе. Що це в нас таке кю, хе? Кухня. Кухня. Гуд, добре. Так. Валентина, будь ласка. Was is das? Що це в нас є? Das. Das. Good. Дивимось, шукаємо велику літеру. Вона в нас як підказка має стояти перша. Дитяча кімната. Згадуємо собі, як в нас буде дитина. Ми їх брали, це слово, коли брали сім'ю. Дамо підказку. Кін. Так, можливо, давай. Я там, здається, не була, коли ми сім'ю вчили. Ага, ну гаразд, добре, так. Максим Суржик тут написано. Так, можливо, ви допоможете, як ми скажемо, дитяча кімната. Не чути чомусь. Я думаю, що це буде... Kindschaftszimmer. Kinder, але ми кажемо Zima. Ось ця літера в нас обов'язково читається як Ц у всіх словах. Zima. Так, Kinder, Zima. Дитяча кімната. Good, добре. Яна, будь ласка, це для вас. Спробуємо собі ще таке слово скласти. Der Flur. Я вам тут допоможу. Флюр. Флюр. Так, der Flur, коридор, добре. Задан, дуже дякую. Так, а Софія, будь ласка. Так, що це в нас є? Das. Das, good. Складаємо ще одне слово. Das. Б, добре. А. Потім ді. Ді. Е. Ді. Потім зі. Так, зі. Ц. Ці. М. Так. Як ми це перекладемо? Das Bad. Де ціма? Ванна кімната. Молодець. The good. Так. А Маша, будь ласка, це для вас. Das. Das. Good. Das, вітальня. Згадуємо собі, як у нас буде вітальня. Дам трошки підказку. Das. Wohnzimmer. Вон. Г не читаємо, а Н читаємо. Ось. Wohnzimmer. Zimmer. Einen Moment. Wohnzimmer. Вітальня. Добре. А так, будь ласочка, ще так, хто в нас ще є? Марія, прошу. Für Ihnen для вас. Да. Я про ну, да, добре. Да, сама перша. Так.
Б саме перше слово. Добре. Потім good. А. А. Потім. Потім Л. Л. Так, трошки зависає. Де балькон? Де балькон? Це в нас буде балкон. Це в нас слово таке співзвучне з українською. Так. Де балькон? Це в нас балкон, воно в нас з українською співзвучне. Так. За що? Так, дуже добре. І тепер нам ще потрібно сьогодні зробити одну вправу на письмо. Добре? Ми з вами напишемо таке речення. Одну хвилинку. Зараз я напишу вам його на дошці. Добренько, хвилиночку, я його отак демонструю вам дошку. Так, і ми маємо написати. In meinem Haus gibt es. В моєму будинку знаходиться. І пишете, які кімнати у вашому будинку знаходяться. З тих, що ми вивчили. Наприклад, in meinem Haus gibt es. Я отут навіть поставлю отак три крапочки. Die Küche, кухня. Die Badezimmer. Ванна кімната, das Schlafzimmer, спальня і таке інше. Так, пишемо собі і потім трошки прочитаємо. Хто встигне прочитати, добре. Хто, можливо, трошки йому довше треба часу, скидайте фотографії того, що ви написали, скидайте нам в чат, там, де ми з вами спілкуємось трохи після заняття. Добре? In meinem Haus gibt es. Можливо, я навіть трохи збільшу. Щоб вам було добре видно. В моєму будинку знаходиться. І обов'язково пишемо з артиклями. Де келлер, де кюхе, підвал, кухня. В кого є балкон, пише. Де балькон. Хто живе, наприклад, в будинку чи на квартирі. Потім кажемо. Das Wohnzimmer. Так. Записуємо. Хто записав і хоче нам прочитати, той піднімає руку. Так. Good. Максим вже, бачу, підняв руку перший. А бачу, тут у нас ще є. Так, Максим, прошу. А як це перекладається? In meinem Haus gibt es. В моєму будинку знаходиться. А. Тобто в моєму будинку знаходиться спальня, ванна і багато чого. У мене знаходиться в будинку. А, німецькою, ми кажемо німецькою. Так. Джра. In meinem Haus. In mein Haus. Gibt es. Drei Schlafzimmer. Drei Schlafzimmer. Gut. Ein Toilette. Ein Badezimmer. Badezimmer, так. Ein Wohnzimmer. Ein Wohnzimmer, так. Und alles, добре. Eine Küche. Eine Küche, так. Ein Balkon. Ein Balkon, gut. Добренько, так. Eine Keller, так, давайте швиденько. Все. Все, Данке, Маша, прошу. In mein Haus gibt es eins.
in my house gift as? Так, якщо ви не встигли дописати, тоді допишете собі. Потім і скинете нам. Добре, дякую, Софія. Eins Kuchen. Eine Küche. Eins Kuchen. Ага, добре. Добре, допишемо. Eine Kuchen. Eine das Wohnzimmer. Ні, або eine, або Wohnzimmer. Ein Wohnzimmer. Ein Wohnzimmer. Gut. Eins, das Badzimmer. Das Badzimmer. Eins, das Kinderzimmer. Kinderzimmer. Добре, danke. Софія, будь ласочка, так, швиденько. Meinem Haus. In meinem Haus. Es gibt das. Gibt es der Dachboden. Dachboden. Das Badezimmer. Badezimmer. Die Toilette. Die Toilette. Добре, danke, sehr gut. Так, Марія, будь ласка. Марія. In meinem Haus gibt es der Flur, da, das Badezimmer, das Wohnzimmer, die Küche, das das Schlafzimmer. Я не помню, какой артикль в детской комнате. Я помню, как детский. Das Kinderzimmer. Das Kinderzimmer. Я забыла что-то. Und das Arbeitszimmer. Arbeitszimmer. Sehr schön. Gut. Так, добре, прошу, будь ласка, ще Валентина. In Mir's Haus gibt es das Kitchen, das Küche, не Kitchen, Kitchen, das Küche, das Wohnzimmer, das так, das Toilette. Die Toilette. Die Toilette, das die Küche і так, ви вже казали. Das Badezimmer. Das Badezimmer. Добре, Олександра, прошу. Можна запитати? Можна. А що таке Wohnzimmer? Wohnzimmer. Wohnzimmer. Це в нас є вітальня. Вітальня. Так, ну добре. Так. Alles gut. Так. А на сьогодні це все. Дякую вам за вашу працю, за те, що ви були активними. На наступний раз ми ще з вами трохи продовжимо тему про будинок, тому що вона в нас велика, тут в нас є багато чого вчити. Все, хто що сьогодні написав, можете кинути мені. Так, добре, thank you, це в нас по-англійськи. Так, у нас буде done, done, done або feeling done.
Все. Чув, пані... мав відеземін. Так? Пані Анастасія, скажіть, будь ласка, можливо, ваше є час діток ручки підняті, чи... А вони не опускають. Не опускали, так? Так, вони їх не опускали. Добре, тоді будемо завершувати це заняття. Була дуже цікава тема, мені особисто також. Я дізналася для себе багато нового, багато слів записала. Тому, дітки, давайте відпустимо пані Анастасію, ставте свої реакції, будь ласка, і кажемо до побачення і до наступної зустрічі. Tschüss, auf Wiedersehen. Та всім гарного вечора. Приходьте на наступне заняття. Обов'язково чекаю вас.